Сьогодні в Краматорську і Слав'янську Карітас Краматорськ здійснив акцію. Ми привезли на залізничний вокзал в пункт обігріву у Краматорську 500 кілограм пілетів для обігріву. Ну І зараз ми приїхали в Слов'янськ, теж вивантажили в пункт обігріву пілети для того, щоб люди мали можливість грітися. Карітас України і е, діє через локальні карітаси, через карітас, зокрема через Карітас Краматорськ. Ми ре, е, реагуємо на ситуацію зараз в Авдіївці. 20, в ніч з 29 на 30 в Авдіївці було поставлено намет. Ми допомагаємо людям, обігріваємо, роздаємо продукт. Було роздано тисячу продуктових наборів, тисячу гігієнічних, Зараз допомагаємо ліками. Учора зустріли 83 особи у в перлині Донеччини допомогли, супроводили їх до реєстрації, допомогли поселитися. Зараз готується команда психосоціальної підтримки і медична команда підтримати тих людей. Для Слов'янська є гарна новина. Можливо, ви бачили, що біля фуршета ліворуч вчительській два банери вже розмістили. Незабаром у другій половині лютого там відкриється соціальний центр, Карітасу, Карітасу, ну, зокрема Карітасу-Краматорськ, який буде працювати у Слав'янську.